Джек Рассел Тер'єр – природжений спортсмен, мисливець і авантюрист. Незважаючи на свої невеликі розміри, ці собаки майже безстрашні та дуже відважні. Їх початковим призначенням було полювання на лисиць, борсуків і навіть водяних щурів. Весела жвавість, кмітливість, здатність дружити з кішками та іншими домашніми тваринами, а також приголомшливе вміння пристосовуватися до будь-яких обставин, дозволяють Джеку Расселу Тер'єру бути одним із найулюбленіших песиків у світі. Ці товариські і життєрадісні собаки здатні одночас проявляти відданість, любов, нахабну впертість і войовничість. Ось такі вони цікаві тваринки.